Професіонали. Простими словами. Про суд. Прошу всіх стати, суд іде. Крім клопоту, пов'язаного з оформленням відповідної позовної заяви, збиранням та наданням доказів на підтвердження своєї правоти у суді, на плечі особи лягає обов'язок сплатити судовий збір. Звертаючись до суду з позовною заявою, особа повинна сплатити судовий збір, розмір якого встановлюється законом. Так, за законом про судовий збір, він справляється у відповідному розмірі від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який встановлений на 1 січня календарного року, в якому подається позов. Так, цього року цей розмір становить 1600 гривень. Розрахунок судового збору ви можете провести за допомогою сайту Зарічного районного суду міста Суми, скориставшись розділом «Калькулятор судового збору». Інколи сума судового збору є непомірною для громадян, проте законодавець передбачив пільги. Так, незалежно від виду позову, звільняються від сплати судового збору такі особи. Інваліди Великої Вітчизняної війни та сім'ї воїнів-партизанів, які загинули чи пропали безвісти, і прирівняні до них у встановленому порядку особи. Інваліди першої та другої груп, законні представники дітей-інвалідів і недієздатних інвалідів. Громадяни віднесені до першої та другої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, ви не повинні сплачувати судовий збір, наприклад, при зверненні до суду з такими позовами. Про стягнення заробітної плати та поновлення на роботі. Про відшкодування шкоди, заподіяне каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також смертю фізичної особи. Про стягнення аліментів, про відшкодування матеріальних збитків, завданих внаслідок вчинення кримінального правопорушення тощо. Також є пільги в залежності від характеру спору та категорії позивачів. Так, від сплати судового збору звільняються, наприклад, виборці у справах про уточнення списку виборців, учасники бойових дій, герої України у справах, пов'язаних з порушенням їхніх прав. Це не всі приклади звільнення від сплати судового збору. Вичерпний їх перелік містить закон про судовий збір. Але звертаю увагу на необхідність надати суду докази, що підтверджують право на пільгу. Наприклад, копія посвідчення про інвалідність або учасника бойових дій. Якщо закон не звільняє вас від сплати судового збору, але ви маєте незадовільний майновий стан, ви маєте право звернутися до суду з клопотанням про відстрочення або розстрочення, зменшенням розміру або звільненням від сплати судового збору. При цьому необхідно навести доводи, а також надати докази на підтвердження того, що майновий стан перешкоджає сплаті судового збору у відповідному розмірі. Це може бути довідка про доходи, про склад сім'ї, про наявність на утриманні непрацездатних членів сім'ї, банківські документи про відсутність на рахунку коштів, а також інші докази. З більш детальною інформацією щодо звільнення від сплати судового збору ви можете ознайомитись на сайті Зарічного районного суду міста Суми. Для цього необхідно зайти в розділ «Зв'язки з громадськістю», обрати юридичний лекторій. Обираємо підстави звільнення від сплати судового збору.